Забіяка. Андрій Бондарчук. У пекучі лютневі морози Миколка прилаштував на балконі годівничку. Стали прилітати до неї горобці, синички і снігурі. Миколка щодня підсипав їм то зерна, то крихт хліба, то насіння соняшника. А спеціально для синичок інколи підвішував шматочок несоленого сальця. Якось Миколка помітив, що до годівнички почав навідуватися рудий верескливий горобець. Підлетить і ну відганяти від корму пташок. Та такий клятий кожного скубе, сердито галасує, пір'я настовбурчує, усе йому мало, усім дає чуботруса. І чого він такий забіякуватий, подумав Миколка, дивлячись крізь скло балконних дверей, адже їжі для всіх вистачить, бо невихований. Підійшла і стала поруч мама. Вона прочинила квартирку і сипнула в годівничку жменю проса. Пташки знов позліталися до поживи. Ласують, щебечуть, задоволені. А забіяка, замість того, щоб і собі їсти, знову затіяв бійку. Тріпоче крильми, верещить, усіх горобчиків та синичок порозганяв. Тоді сам один заходився біля почастунку. І так жадібно дзьобає, що й про пильність забув. А тим часом із сусіднього балкона став тихенько підкрадатися по бильцеві кудлатий чорний кіт. Він на мить зачаївся, а тоді як стрибне, і хап забіяку за хвіст. Аж пір'я з нього полетіло. Пурхнув забіяка на високу грушу. Серце в грудях як не вискочить, а замість хвоста лише три пір'їни.